10-річна дитина і 3 дорослих загинули через ракетний удар росіян по будинку в Кривому Розі. 53 людей поранені, з них 6 – це діти. У більшості постраждалих перелами та мінно-вибухові травми. На місці терористичного удару триває розбір завалів. А детальніше про наслідки атаки дивимось далі. Московити випустили по Кривому Рогу 2 ракети. Одна з них влучила у житлову 9-поверхівку. Зайнялася пожежа. В одній з секцій будинку знищено квартири від 5-го поверху до даху. Сначала был первый выбух, где-то далеко. Я вышел на кухню, смотрю, чую свист. И выбух опять. Це випало все. Так що так присів, що воно стекла всі полетіли, все це положило, все. Ну, коротше, в квартирі, ну як, ні окон нема, нічого. Струснуло, як ото одіяло викручено. А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало. Ну, не поцарапалось, виліз по цих огризків. По етажам стали бігати, зразу чесники питати, хто живий, хто є, далі мене вивели. В багатьох квартирах заклинуло двері. З понівечених осель мешканцям допомагали вибиратися рятувальники. За попередніми даними, під завалами будинку досі можуть перебувати люди. Під час роботи оголошуються хвилини тиші, тому припиняються будь-які роботи, припиняється робота техніки для того, щоб почути, чи є ще люди, можливо, під завалом. Друга ракета влучила у 4-поверховий корпус економічного технікуму. Зруйновані верхні 3 поверхи. Під завалами також можуть перебувати люди. На місці працюють бригади рятувальників та інші екстрені служби. Штаби на місці розгорнуті, психологи також працюють, міжнародна допомога теж приїхала, так що працюємо далі. Перед нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в 60-ту школу, другий штаб на вході в центральний корпус КТРА. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і ОСБ, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо. Поліцейські фіксують наслідки злочину росіян. Через влучання ворожих ракет у цивільні об'єкти відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Оксана Ткачук, Дніпропетровська область, 5 канал. Рашисти вдарили по мікрорайону Корабел у Херсоні. Загинув місцевий, ще один чоловік із пораненнями госпіталізований, наголошує обласна військова адміністрація. Окупанти атакували гімназію в Білозерці, пошкоджена стіна, вибиті вікна, понівечені також і навколишні житлові будинки та господарчі споруди. Зранку росіяни завдали ударів по середмістю Херсона, били з градів і вбили працівника міського комунального підприємства. Ще 4 людей поранені, пише керівник військової адміністрації Роман Мроч. Минулої доби через ворожі обстріли в області поранені 5 людей. Росіяни випустили понад 3,5 сотні снарядів. А ще росіяни вбили жителя Донеччини і поранили ще 7 минулої доби. Окупанти 26 разів обстрілювали з артилерії Вугледар. Під вогнем була Причистівка та Максимівка, зазначають в обласній військовій адміністрації. Загарбники скинули 4 авіабомби на Нью-Йорк. Понівечили понад 4 десятки приватних будинків у Костянтинівці, Турецьку, Ямполі. Також пошкоджене фермерське господарство у Веселому. Бастіон-02 – реактивна система залпового вогню українського виробництва, яка зараз знищує ворога на Донеччині. Окупанти вже давно полюють на цього залізного монстра, але уміле маскування і досвід допомагає екіпажу залишатись невловимими. Більше про роботу української РСЗВ на фронті дивимося в ексклюзивному матеріалі від військового телебачення України. Українська реактивна установка «Бастіон-02» в руках артилеристів 63-ї бригади працює на фронті постійно. Хоч у медійному просторі відео її роботи рідкість, але нам вдалося поспілкуватися з екіпажем та побачити цей РСЗВ на власні очі. Раніше розрахунок працював на «Бастіоні-01» і досить продуктивно. На відміну від попереднього
Попередника, розказує Лео, «Бастіон-02» удосконалили та розташували на подовженій базі КРАЗу. В екіпаж нашого бастіону входить 3 особи, тобто це водій, навідник і командир машини. Кожен має свої обов'язки. При отриманні координатів, тобто я їм передаю приціл і напрямок. Навідник вибігає, составляє панораму і наводиться по заданих координатах. За останній час екіпаж демілітаризував ворожі ангари з боєкомплектами та піхоту. У гарячі дні робота інтенсивна, тому здатність «Бастіону» розміщувати додатковий боєкомплект дуже доречна. «Бастіон-02» обладнаний 2 переносними зенітно-ракетними комплексами. Крім того, особливістю цієї реактивної системи залпового вогню є механізм автоматичного перезаряджання, завдяки якому після перезаряджання вогонь можна відкрити у лічені хвилини. Після відпрацювання по цілі важливо вчасно покинути вогневу позицію, і хлопці навчилися робити це миттєво. Це Фунтік, він водій цієї установки, показує своє робоче місце і ділиться секретами успішних поїздок. Максимальну швидкість, яку нам довелося розвивати, 95 кілометрів. Це вже була максимальна швидкість, яку ми на ній розвивали. Проходимість з нею дуже гарна, дуже мені подобається. В управлінні, скажімо так, машина як машина. Звичайно, не закордонна, там трошки краще нею керувати, але керується добре. До 15 хвилин часу у хлопців займає робота на бойовій позиції по знищенню противника. Інколи такі привіти бувають 5 разів на день. Щоб бути у безпеці, але не від'їжджати далеко від вогневої, екіпаж дотримується точного плану. Після того, як ми відпрацювали, ми швиденько скручуємо панораму і пакет, складаємо бусоль і від'їжджаємо ми маємо спеціально підготовлені місця, де перечікуємо в районі до півгодини, 20 хвилин. І якщо немає додаткової роботи, ми від'їжджаємо в основне місце очікування. І ще майже 5000 окупантів рушили до пекла минулої доби. Оновлені втрати ворога оприлюднив Генштаб. Загалом, від початку Великої війни, вже понад 246 тисяч росіян назавжди склали зброю в Україні. Не стануть у пригоді ворогу ще 6 танків. Поменшало бойових броньованих машин за добу мінус 10. Не цілитимуть по українських позиціях іще понад 20 артилерійських систем. І така сама доля спіткала одну реактивну систему залпового вогню. Ремонт вже не допоможе ще одному засобу протиповітряної оборони Росії. В українському небі доліталися 6 ворожих безпілотників, від них залишилося тільки Залізяча, порідшавий ворожий автопарк, мінус 17 військових машин і мінус 4 одиниці спецтехніки за минулу добу. Чонгарський міст справді пошкоджений через удари. Це підтвердили супутникові знімки, які оприлюднив осінт-дослідник Гіденорі Ватанаве. Він порівняв світлини мосту за 24 липня і після атаки 30 липня. І на другій світлині частина конструкції пошкоджена. Дослідник її позначив червоним квадратом. Напередодні Збройні сили України підтвердили удар по Чонгарському мосту. А 29 липня ця переправа з'єднує окупований Крим і частину Херсонщини. Тепер загарбники шукають нові шляхи для об'їзду, щоб постачати своїм військовим боєприпаси, техніку і поповнення, зазначає оперативне командування «Південь». Натомість кремлівські ЗМІ інформацію про руйнування мосту замовчують. Так званим російським військорам і блогерам взагалі заборонили висвітлювати невдачі окупантів, вважають аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, це помітний перелам у російських репортажах про війну